Рік страждань, втрат, розлуки, а ще демографічної кризи. Ситуація з демографією і до повномасштабного вторгнення була не найкращою, а тепер й погортів. Багато людей загинуло, і далеко не всі зважуються на крок стати мамою у час війни. А мільйони українок просто були змушені покинути Україну. Відтак в Україні знизилася народжуваність. Закарпаття не стало винятком. Відмічається зменшення кількості народження і по всіх, скажімо так, територій. І так війна вплинула по регіонах, скажімо так, від 45 до 90% зменшення по відношенню або в порівнянні з попереднім роком. І якщо спрогнозувати до кінця року, ця сума або ця кількість і так не вийде на 100% по кількості дітей порівнянні з попереднім роком по Україні. У нас на Закарпатті трохи більше 8600 народилося за 10 місяців дітей. Це відділення інтенсивної терапії Ужгородського пологового будинку. Тут, як завжди, чути крик немовлят. Є у відділенні поступаючі дітки, нові. Є дітки, які вихаджуються по декілька тижнів, вже по декілька місяців. Тут є дітки, які перебувають на підтримці респіраторній. І одна із самих сьогодні поступивших дітей, яка потребує фототерапії. Дитинка, яка народилася з гемолітичною хворобою новонароджених. На сьогоднішню добу у нас біля 170 дітей поступило. У пологовому Ужгорода народилося найбільше немовлят в області протягом 2022 року – приблизно 3 тисячі. Та немовлят у пологовому Ужгорода нині в рази менше, ніж зазвичай. Тенденція до зменшення є. Якщо в минулому році довоєнному у нас було порядка 2800 родів за 9 місяців, то тепер десь на 15% менше, що в абсолютних цифрах 420 десь пологів менше. І це не зважаючи на те, що збільшилась кількість жінок, які народжують і приїхали з інших областей, з міст, таких внутрішньопереміщених жінок, 350 десь. Сумнівно, що враховуючи статистичні дані, кількість нашого населення, це ж в основному жіночі і діти, які виїхали в Європу, це мільйони, звісно, що і Закарпатська область в цьому плані. Кількість жінок репродуктивного віку, ті, які народжують, вони знаходяться за межами Закарпаття. В цілому на Закарпатті народжуваність знизилася на 7%. Причини різні. Багато жінок виїхало, хтось просто не наважується стати мамою у складний в країні час. Попри все, нові життя з'являються на світ. Під кулями у сховищах, під звуки сирени. На Закарпатті цього року хлопчиків народилося більше, ніж дівчат. 51% – це є хлопчики, 49% – це дівчата. Інгрід з Ужгородщини теж стала мамою. Потрохи збирає речі, чекає виписки. Родила в неділю у 13:25 хлопчика. Плануємо назвати Даніельчиком. Патріот України, звичайно. Дівчина каже, про те, що вагітна, дізналася буквально через кілька днів після повномасштабного вторгнення окупантів. Наступного дня чоловік рушив у тероборону Ужгорода. Почувалася розгубленою, але нове життя всередині неї не давало впасти в розпач. Вона не поїхала народжувати за кордон і зараз не збирається виїжджати, але вірить. Ми з чоловіком планували цю дитинку і ми хотіли цю дитинку, тому для нас це було дуже радісно, коли ми дізналися відразу. Десь на третій день, коли війна почалася, було так моторошно, що нас чекає, буде у вільній і демократичній Україні. Що ж стосується популярних серед малечі імен, найпопулярнішими жіночими іменами, якими українці називали своїх новонароджених дітей, були Анна, Софія, Марія, Вікторія, Анастасія. А от найпоширенішими чоловічими іменами стали Артем, Олександр, Максим, Богдан. На Мукачівщині, до прикладу, популярними іменами є Аліса та Ілля. Батьки називають... З минулим роком кардинальних змін не відбулося в тим, щоб як назвати дитину. Бо дійсно немає таких цель. Одне можу зауважити, що подвійних імен рідко трапляється, що раніше було частіше. А в принципі все йде так, як зазвичай, без кардинальних якихось змін.
За час війни різкої популярності набрало ім'я Стефанія. Адже пісня «Стефанія, мамо» сколихнула медіапростір після перемоги українського гурту «Калуш Оркестра» на пісенному конкурсі «Євробачення-2022». Серед популярних імен маленьких мукачівців також є Софія, Соломія, Емілія, Ребека та Каміла. Для хлопчиків обирають церковні ім'я – Ілля, а також Домінік, Мануель, Селім, Олександр, Максим, Богдан, Назар та Дмитро. Українці щиро вірять, як тільки скінчиться війна, Україна ще поповнить свої землі новими людьми, справжніми патріотами. І переконані, очікувана перемога уже близько.